Сьогодні християни східного обряду відзначають третє і завершальне свято різдвяного циклу – водохреща. Тисячі прочан з усього світу прибули на річку Йордан. Саме тут, за Біблією, Ісус прийняв хрещення. Це свято, що називають богоявленням. Прочани традиційно на Йордані пірнали тричі з головою в воду. Люди вірять, що в цей день вода має цілющі властивості.